Місяць і один день самостільки український Ірпінь тримав оборону. Російські війська в лютому 2022 року осунули на столицю з півночі області через Гостомель, Бучу і дійшли до Ірпеня. Міста, яке стало прихистком для багатьох вимушених переселенців зі сходу України ще у 2014 році. І у 2022-му їм та іншим жителям довелось знову покидати свої домівки, знову рятуватись від так званого «руського міра». Кільком сотням ірпінців виїхати не вдалося, бо російські війська наче в тирі розстрілювали будинки, евакуаційні колони. Ірпінь має статус міста-героя. І після окупації більшість будівель там зруйновані. Що відбулося рік тому на форпості столиці і як оживає Ірпінь сьогодні, розкаже Олена Рибінська. Захопити Ірпінь, щоб дійти до Києва. Рашисти у своїх хворих терористичних фантазіях запланували 2022-го чимало. Дісталися і до Ірпеня наприкінці лютого, і місяць його тероризували обстрілами, катуваннями та вбивствами цивільних. Та місто не просто вистояло, а як і чимало інших спільно зі Збройними силами дало окупантам по зубах. Прям дерти. Прострілений. Тут все прострілене в дирах ось. Це інтерв'ю ми з Наталкою Гончаровою, редакторкою «П'ятого каналу», записували за два місяці після деокупації Ірпеня. Тоді, у червні, ми побачили один із наслідків вторгнення Росії. Вони звільнили її родину від даху над головою. Наталя з сім'єю встигла виїхати з міста до того, як туди зайшли росіяни. 24-го. На вечір мене викликали на зміну. Донька з чоловіком залишилися тут, ну і відповідно він також. Вони ніч просиділи в підвалі. На ранок, коли я зрозуміла, що я не можу до них доїхати, бо вже були підірвані всі мости. Був один єдиний шлях, це Житомирська траса, яка на той момент вже стояла. Я просто подзвонила чоловіку і попросила, щоб він їхав звідти і вивіз, в основному вивіз дитину. А за два дні, від 27 лютого, москалі частково окупували Ірпінь. Та все марили дійти до Києва за три дні. Не давали їм проїхати у бік столиці усі сили оборони країни. Смажили та нищили рашистів і їхню техніку. Роз'їхали колону. Чотири коробки, в середньому. Щоб зупинити прохід окупаційних військ до Києва, сили оборони змушені були підірвати три мости. Хто прийде на нашу землю, він так і здохне. Ви будете прокляті. У самому Ірпені точилися танкові бої, а українська піхота насипала російським десантникам. Сили оборони України атакували москалоту і на трасі Ірпінь-Житомир та знищили там кілька сотень одиниць ворожої техніки. Били їх із неба. Увесь цей час у місті залишалися кілька тисяч ірпінців. Вони ховалися по підвалах, намагаючись вижити, бо ж росіяни тоді показали своє вміння воювати з беззбройним населенням. З танків розстрілювали будинки, скидали на них авіабомби та просто, наче у тирі, вбивали українців. Котре, порушуючи усі закони та звичаї війни, рашисти не давали мирному населенню евакуюватися. І кожна така спроба закінчувалася смертями цивільних. Здесь лежит семья из трех человек. Отец, мать і маленький ребенок. Один із тих, хто боронив Київщину та Ірпінь, армієць Олександр Погребиський. Депутат Київради разом із побратимами із 206-го батальйону тероборони від лютого був в Ірпені та допомагав евакуйовувати цивільних. Кадри з-під зруйнованого мосту, де ховалися тисячі місцевих, облетіли світові ЗМІ. Під кулями та мінометними обстрілами перейти через воду цивільним допомагали військові. Загалом з Ірпеня від лютого 22-го сили оборони евакуювали близько 20 тисяч людей. Ми в Ірпені проводимо
проводимо евакуацію мирного населення. В першу чергу це жінки і діти. Дайте руку. Добре себе почуваєте? Дякую. Не переживайте, все добре, ви під охороною. Дякую. Скільки років тобі, козак? 8. Вони були дезорієнтовані. Вони на їхніх обличчях, ну, був розпач, були сльози, у когось була істерика, хтось був просто спокійний. Рашисти здійснювали й інформаційні атаки. Постійно вкидали ворожі ПСО, буцімто Ірпінь повністю окупований, тому щодня міський голова спільно з силами оборони публікували нові звернення. Наші збройні сили працюють як ніхто. Ви просто не уявляєте, яка кількість іде проти нас. Ми допомагаємо вивозити, евакуювати людей. Ми допомагаємо медикаментами, їжею. Хлопці боронять наш Ірпінь. На сьогоднішній день Ірпінь не захвачен. 70% – це наше українське місто. За 30% ми ведемо бій. Та врешті у 20-х числах березня міський голова Ірпеня повідомив, українська поліція повернулася до міста. За кілька днів, вже 28-го, стало відомо, Ірпінь деокупували. Сьогодні звільнений Ірпінь, проходить зачистка. В Ірпінь повертатися поки що не можна. Це поки небезпечно. Ми закріпляємося на наших рубежах, на нових. А повертатися більшості місцевих, як виявилося, було нікуди, бо рашисти зруйнували 70% соціальних та цивільних будівель. Кадри, зняті з безпілотника, вражали. Чорні діри у серцях будинків, знесені дахи, вщент розбиті колись затишні оселі. Та українці навіть у цій ситуації показали, готові боротися та відновлювати своє. Шукають міжнародні фонди, грантові програми, аби сяк-так підтримувати стан будівель. Аби згодом таки відновити все та знову мати дах над головою. Зсередини біль розриває на куски, просто на куски. Дуже хочеться додому. От навіть от такий стан, він мене влаштовує більше, чим там я сижу. На руках у нашої Наталки ірпінський бойовий кіт Патрік. Він жахи окупації чув на власні вушка, бо ж втік із квартири під час евакуації родини. І 58 днів, поки господарі не могли доїхати до Ірпеня, ця тварина мужньо виживала. Як це вдалося, Наталя не знає. Але здогадується, жага до життя сильна навіть в українських котів. І, можливо, саме Патріка першим запустять у відбудовану квартиру Гончарових в українському Ірпені. Печально через те, що і зверху влучання, і знизу вибух, і воно добряче покоцало будинок. Нічого. Потихеньку. Все відбудує, так? Да? Олена Рибінська, Ігор Костюк, «П'ятий канал». Дональд Трамп став першим екс-президентом США, якому висунули кримінальні звинувачення. Рішення ухвалив суд присяжних у Нью-Йорку. Деталі обвинувачень не розголошуються, але вони можуть бути пов'язані з виплатами порнозірці Стормі Деніелс в обмін на її мовчання перед виборами у 2016 році, повідомляють американські ЗМІ, посилаючись на джерела в правоохоронних органах. Порноакторка Стормі Деніелс стверджує, що мала стосунки з Дональдом Трампом у 2006 році, усього за рік після його одруження із Меланією Трамп. Вперше відкрито про це вона розповіла в інтерв'ю у 2011 році, а у 16-му перед президентськими перегонами Трамп через адвоката купив її мовчанку за $130,000. Сама по собі ця виплата не була протизаконною, але Дональд Трамп оформив її так, начебто заплатив своєму адвокату за юрпослуги. А це в штаті Нью-Йорк вважається фальсифікацією звітності і карається кримінальному порядку. А юрист Майкл Коен отримав за це 3 роки в'язниці, а самого Трампа тоді обвинувачення оминули. Він був президентом, мав імунітет. Зараз Дональд Трамп заперечує звинувачення, називає їх політичним переслідуванням і не планує відмовлятися від перегонів за крісло президента у 2024 році. Фінляндія офіційно стане членом НАТО. Найближчими днями парламент Туреччини ратифікував заявку країни на вступ до Альянсу. Таким чином, усі 30 країн-членів НАТО схвалили заявку Фінляндії на вступ. Країна офіційно завершила всі процедури, необхідні для членства в Альянсі на національному рівні. Швеція, натомість, яка розпочала процес приєднання одночасно з Фінляндією, ще не має зеленого світла, поки його не дають дві країни – Угорщина і Туреччина. Будапешт
цю затримку пояснює нібито ворожим ставленням з боку Стокгольма, а Туреччина заявляє, що Швеція дуже повільно вживає заходів на шляху до НАТО. Йдеться про боротьбу з робітничою партією Курдистану, яку Анкара вважає терористичною. Відносини між двома країнами особливо погіршились після того, як посольство Туреччини в Стокгольмі, біля посольства відбулася антитурецька акція, де нібито спалили Коран. Росії не місце в Раді безпеки ООН, так у Сполучених Штатах Америки прокоментували майбутнє головування країни-агресорки в Радбезі. Речниця Білого Дому Карін Жан-П'єр заявила, що Росія продовжуватиме використовувати засідання ООН для поширення дезінформації, для виправдання своїх воєнних злочинів, але нині не існує поки реальних шляхів вигнання Росії з Радбезу. В Білому Домі закликали російських представників в ООН поводитись професійно, щоб організація могла виконувати свою роботу. Ми очікуємо, що Росія продовжуватиме використовувати своє місце в Раді для поширення дезінформації та спроб виправдати свої дії в Україні та воєнні злочини, які скоюють російські солдати. Країні, яка грубо порушує статут ООН та вторгається на територію свого сусіда, не місце у Раді безпеки ООН. Однак, на жаль, Росія є постійним членом Ради безпеки і не має міжнародно-правових